Доброго вечора, пані та панове студенти. Рада вас вітати. Так, тема нашого сьогоднішньої лекції – це ключові показники ефективності бізнесу. Я буду розказувати за ці показники як загалом, да, як наука, да, фінансова, так і, наприклад, нашої компанії, компанія Coca-Cola HBC. І про неї трошечки детальніше. Наша компанія називається саме Coca-Cola HBC. Трошки вона відрізняється від, можливо, вам знайомої назви The Coca-Cola Company. Мене попросили більш детально про це розповісти, тому що, щоб ви розуміли і не плутали ці різні компанії. The Coca-Cola Company володіє саме торговою маркою, брендом Coca-Cola. А ми займаємося тим, що виробляємо цю продукцію і розповсюджуємо її на ринок. Тому саме, от як на картинці ви бачите і, можливо, знаєте наш завод, якщо ви їдете по Чернігівській трасі з правої сторони, наш завод знаходиться. Там і виробничі потужності, і офісні приміщення. Я зараз якраз тут і знаходжуся. Понад 1500 співробітників нашої компанії. У 20-му році, і зараз ми, в принципі, вийшли після початку війни на приблизно той же об'єм, на 568 мільйонів літрів за рік виробляємо продукції. Ну, як бачимо, не останнє місце займаємо в економіці нашої країни, даємо робочі місця і впливаємо на валовий продукт нашої економіки. Крім того, ми не стоїмо осторонь цієї ситуації, цієї війни, яка у нас триває досі, і допомагаємо підтримкою громад, підтримкою співробітників. Як бачите, понад 30 мільйонів було спрямовано в 22-му році на гуманітарну підтримку, 27 мільйонів літрів було видано як семплінг на місця, які потребували, там Херсонська область, Миколаївська область. Також підтримуємо співробітників, які зазнали якихось, ну, або втратили майно, або ще якихось руйнувань зазнали. Теж компанія підтримує. І підтримує також наших співробітників, які були мобілізовані зараз. Також у нас була програма по підтримці для біженців, для центрів біженців. Були виділені суми понад півмільйона доларів на генератори, на спальні комплекти. І забезпечили такі от модульні, якби, приміщення для біженців, для того, щоб вони могли себе комфортно там почувати, забезпечили як генераторами, так і напоями, і додатковими якимось засобами, які були потрібні. Так, ну а тепер перейдемо до таких чорно-білих слайдів, більше про фінанси, не такі яскраві. Але важливі для подальшої роботи і для розуміння того, чим займаються фінанси компанії та як вони визначають ефективність бізнесу і як вони можуть впливати на ефективність бізнесу. І так, оцінка ефективності. Коли ми кажемо про фінансові показники, і, ну, щоб зрозуміти, да, що таке ефективність, як її оцінювати. Є багато різних варіантів. Да? Є інвестиції, є співвідношення там грошей, які ви вклали. Але найважливіше те, що буде стосуватися саме, як скажемо, здорової компанії, да? Тобто, наскільки вона здорова. Це рентабельність або прибутковість бізнесу та ліквідність. І ці два поняття, два показники повинні бути збалансовані, повинні йти разом і підтримувати один одного. Без рентабельності ви не зможете
отримувати прибуток, да, і не зможете далі вести бізнес. А без ліквідності рано чи пізно у вас закінчаться просто гроші, не дивлячись на те, що у вас, наприклад, бізнес буде прибутковий. І за це ми поговоримо більш детально. Ну, для того, щоб казати про якісь показники, їх треба звідкись взяти. У нас є фінансова звітність, яка формує всю інформацію по тому, як себе почуває компанія, як вона працює, всі операції записані фінансовою звітністю. І тут я дозвольте мені звернутися до вас за допомогою. Я думаю, для вас не буде проблеми. Скажіть, які підказки три основних фінансових звіта ви знаєте, три кита, да, на основі яких взагалі формується вся фінансова звітність? Баланс, звіт про фінансові результати і звіт про використані кошти. Так, да, чудово, браво. Три основних звіта. На це три кита, на яких строїться вся фінансова звітність компанії, і з яких, в принципі, всі інші є похідними. Це баланс, правильно ви сказали. Це звіт про фінансові результати, або звіт про прибутки та збитки, або ще він називається форма 2 в податковому обліку. І звіт про рух грошових коштів. Оці три основні звіти нам потрібні для того, щоб формувати наші показники і розуміти, де знаходиться наша компанія, що нам треба робити, на що треба звернути увагу. Цікавий бізнес, не цікавий бізнес. Можемо ми його, ну, наприклад, роздивлятися, щоб придбати і так далі. Вони всі, як всі форми звітності, звичайно, різні, у них різні аспекти, різні цілі, але між собою вони пов'язані. Тобто без балансу ви не зможете, ну, точніше, це буде неповний, так скажемо, звіт про кошти, можна його зробити окремо, але між собою ці показники, тобто один, наприклад, бухгалтерський баланс включає в себе результати фінансові результати, і в той же час він також включає в себе рух грошових коштів. І повну картину, повну ситуацію дають саме три звіти. Нагадаю вам, я думаю, ви це знаєте, але просто нагадати, щоб потім перейти до ефективності. Фінансова діяльність – це ми дивимося через звіт про прибутки і збитки за якийсь період часу. Тобто ми не можемо казати, от, на зараз яка ситуація. Да? Тому що цей звіт показує нам за якийсь період. Тобто наскільки ми прибуткові за місяць, за півроку, за рік, за 5 років і так далі. А баланс же – це саме звіт на зараз, це як фотографія, да, фінансовий знімок, який показує, яка у нас ситуація на зараз. Тобто, чим ми володіємо, що ми повинні, чи є у нас гроші, чи немає, чи є у нас запаси, чи немає. Тобто, це як такі, як фото на цей конкретний період, цей конкретний час, на цю дату. І грошовий потік, саме, напевно, можна його порівняти, наприклад, так, як ми рахуємо, наприклад, свою карту або свій гаманець. Да? Скільки грошей туди зайшло, скільки грошей вийшло. Тобто він теж показує за період, але він пов'язаний тільки з рухом саме грошових операцій. Тобто ви реально заплатили – відобрався, реально вам заплатили – відобрався. І тож, це є три основних звіти, на основі яких ми потім формуємо інші показники і інші аналізи, які в нас є. Що показує кожен звіт про прибутки та збитки? Показує, звичайно ж, чистий прибуток. Тобто у нас є доходи, виручка, ревеню,
У нас є собівартість, у нас є операційні витрати, і ми рахуємо через нього чистий прибуток. Це і є основне завдання – порахувати чистий прибуток. Один із показників, який дуже важливий для в цьому звіті – це gross profit або валовий прибуток. Важливий він для компаній, ну, наприклад, якщо для надання послуг, напевно, там більше чистий вже прибуток можливий. А для компаній, які продають товари, це дозволяє нам порівнювати різні види товарів один з іншим. Тобто, наприклад, у нас є, ми продаємо воду, звичайно, ми продаємо Кока-Колу, Фанту і продаємо, наприклад, готовий. І нам цікаво, наприклад, які ж відносно, які з цих продуктів більш прибуткові. Звичайно, ми розуміємо, що там в алкоголі там ціна буде набагато більше, да, вона там, грубо кажучи, літр там 200 гривень може коштувати. В той час, як Кока-Кола, там літр, ну, хай 10 гривень, да. Тобто показники такі несумісні. Але якщо ви відносно їх порівнюєте, ми можемо сказати, що на Кока-Колі, наприклад, gross profit, тобто валовий прибуток відносний, да, він складає, наприклад, там 30 або 40%, а на алкоголі це складає там 20%. Ми вже можемо порівнювати, да, тобто, тому що є відносний показник. Це один із методів аналізу, і про них ми поговоримо трошечки ще пізніше. Також хочу зазначити, що коли ми визнаємо витрати, ми визнаємо їх саме ті витрати, які пов'язані з доходом, які вони принесли. Тобто ми в даному випадку в звіті про прибутки та збитки ми показуємо витрати, які ми понесли, навіть не заплативши гроші. Да? Це у нас називається або екру, да? Або нарахування витрат. Наприклад, ми провели тренінг, і за цей тренінг ми повинні заплатити там, ну, наприклад, через 20 днів, да? Або через місяць. Але оскільки цей тренінг у нас був в цьому місяці, ми повинні відобразити його саме в цьому місяці витрат. Тобто заекрулити або, ну, відобразити в нашому звіті. Тому що він пов'язаний саме зараз, з цією ситуацією, коли він відобрався. Як виглядає приблизно звіт про прибутки та збитки, наприклад, в нашій компанії? Ну, от такий шорт P&L, да, з основними показниками. Обов'язково об'єми. Скільки ми продали товару, да? Він може бути в літрах, в одиницях проданої продукції, або в unit case, у нас ще є такий показник, це історично складений, це 5,678 літра, це один unit case. Є виручка, валова виручка, тобто це об'єм, який просто помножений на ціну, на базову ціну. Мінус знижки, ми отримуємо чисту виручку. Віднімаємо всю нашу собівартість, тобто сировина і матеріали, виробничі, транспортування, амортизація. Всього ми маємо собівартість таку, там 400 тисяч, наприклад, да? Рахуємо валовий прибуток, про який ми казали. Віднімаємо операційні затрати, інші якісь затрати та прибутки і отримуємо дохід до процентів та оподаткування. Наша компанія, ну, взагалі компанії, які акції яких є на біржі, виставляють, ну, тобто, або рапортують EBIT, тобто показують EBIT. Чому прийнято брати саме дохід до процентів та оподаткування, тому що в різних країнах різне оподаткування, різні можуть бути ставки, тому цікаво порівнювати бізнеси саме до цих моментів, які плюс-мінус однакові, да, для всіх інших країн та для всіх інших компаній. І саме цей показник буде визначати, як буде це впливати на ціну акції.
Тобто, якщо у нас дохід зростає, звичайно, це позитивно впливає на ціну акції, наші акціонери задоволені. Для фінансового результату далі рахуються проценти, да, тобто, наприклад, по кредиту, який ми маємо заплатити, і податки, які ми теж маємо заплатити, і в самому звіті вже показується чистий прибуток за рік. Це той прибуток, який ми можемо або розподілити між акціонерами, або повернути в виробництво, повернути в бізнес, ну, наприклад, закупити якісь основні засоби або лінії, або ще якось ними розпорядитися. І ще раз наголошую, це звіт ми дивимося за якийсь період, так? Тобто там за місяць, за рік. Тобто важливо, що він показує саме період. І так, які фактори можуть впливати в звіті про прибутки та збитки для того, щоб аналізувати? Наприклад, чиста виручка. Що може вплинути, що може змінити чисту виручку бізнесів? Ну, в даному випадку, наприклад, в компанії BMCG, яка виробляє продукцію і продає. Ваше припущення? Розміри скидок? Так, розмір скидок. Що ще? Тобто ми зараз намагаємося визначити фактори, які можуть впливати. Так? Тобто як аналізувати, як нам аналізувати результат нашої продукції. Наприклад, ми там в цьому місяці заробили 100 тисяч доларів, а в наступному заробили там 200 тисяч доларів. Що вплинуло? Тобто, кількість продукції, яку ми продали. Так, да, це першу чергу. Ціна, за якою продали. Ціна, так, да, чудово. А, можливо, зміни в курсі валют якось впливають. Так. І ще одне дуже важливе. Ну, зараз ми кажемо про чисту виручку. Що ще може вплинути? Зміна витрат. Ціна. Ну, витрати вплинуть вже на прибуток, а чиста виручка – це чисто гроші, які ми податки теж нижче йдуть, вони вже впливають нижче. А чиста виручка – це чисто от те, що ми отримаємо, тобто от якщо ми вище показували, чиста виручка отут знаходиться. Тобто податки нижче, витрати нижче, а чиста виручка отут. Тобто ми розуміємо, що об'єм вплине, ціна вплине, скидки вплинуть. А що ще? А перепрошую, якщо не прямі податки, вони хіба не з чистої виручки беруться, мито? Вони будуть тут, вони вплинуть сюди. Дякую. Ми кажемо про чисту виручку, це мається на увазі. Ми не відображаємо НДС в звіті про прибутки та збитки, тому ми кажемо про управлінський облік. Да? І там в коментарях писали попит, що можливо також, ну тобто скільки нам треба виробити. Окей, попит вплине на об'єм. Ну, да. От дивіться, наприклад, підведу так. Дивіться, от є у нас, наприклад, наша компанія. У нас є алкоголь, не дешево у нас, преміум спіріти, це там Джек Деніел, це Фінляндія водка. І, наприклад, ну, звичайно, там наші напої, да? І от що буде, якщо, наприклад, в цьому місяці ми продали 100 тисяч літрів. Ціну не змінювали на товар, скидки не змінювали, все те ж саме. 100 тисяч літрів продали. Але з тих 100 тисяч літрів ми продали 20% алкоголю. А в наступному місяці ми теж продали 100 тисяч літрів. Ціни не змінювали, об'єм той самий, знижки теж саме, але з цих 100 тисяч вже 50% алкоголя. Це виходить розподіл продажу по номенклатурі товарів. Да, так. У вас об'єм не змінився, нічого не змінилося, змінилася структура продажів. Да? Ви почали більше продавати більш дорогих товарів. Ну, звичайно, ви ж розумієте, що алкоголь набагато дорожче, ніж вода. І це, звичайно ж, вплинуло на
вашу виручку. І це потім вплине на так само і на прибуток. Тобто ви переключаєтесь на більш дорогі продукти і починаєте більше заробляти і більше генерувати виручки. В компанії ми називаємо це мікс продажів. Тобто мікс може бути, він у нас взагалі досить такі, часто його аналізуємо, тому що мікс може бути в багатьох випадках. Наприклад, мікс продажів – це може бути мікс продуктів, тобто, ну, як я назвав, да, ми почали продавати більш дорогу продукцію, да, мікс брендів. Ми в даному випадку, наприклад, у нас є Coca-Cola, Fanta, Schweppes. Schweppes, ну, більш дорогий, да, тобто він такий, вже так, ну, більш дорогий сегмент, да, це Schweppes. І тому, якщо ми продаємо, починаємо більше продавати Schweppes, ми теж генеруємо більше. Або, наприклад, вода, да, ну, Бонаква у нас є, Бонаква, вона, ну, звичайно, там, за пляшку, якщо ви в магазині побачите, вона там коштує десь 15 гривень за півлітра, в той час, як, наприклад, там Coca-Cola коштує там, ну, 20. Якщо ви починаєте продавати більше води, то у нас виходить тоді падає, да, виручка, тому що ми більше продаємо більш дешевого продукту. Тобто таким чином ми за рахунок мікса можемо змінювати виручку, впливати на прибуток. Це, як казав, такі про продукти, да? Тобто категорія або бренд, ще є упаковка, тому що, ну, ви теж, думаю, бачите, і коли купляєте в магазині продукцію, ви знаєте, що, наприклад, 2 літра купити і 2 літра, наприклад, коли купити для того, щоб, наприклад, на сім'ю, або купити дві пляшки по літру, то вигідніше взяти 2 літра. Тобто на літр воно буде дешевше. Зрозуміло, да, логіка? Або, наприклад, якщо в нас є банка 0,5, то 4 банки 0,5 вам обійдуться там, грубо кажучи, десь, ну, там одна банка, яка буде коштувати там 20 гривень, тобто щоб вам отримати 20 літрів, вам треба 4, тобто 60 гривень заплатити. А 2 літри ви можете купити там, грубо кажучи, за 40 літрів. Ой, за 40 гривень. Зрозуміло, так? Да? Ну, ми зрозуміло, ми кажемо, що це там може бути трохи інший продукт, але по суті, ви ж купляєте літраж, да? Ви ж купляєте саме напої. Тобто 2 літра в банці будуть коштувати набагато дорожче, ніж 2 літра в бутилці, да, в ПЕТі. Це зрозуміло. Да? І таким чином, якщо ви починаєте продавати продукти меншого літража, ви заробляєте більше. Це теж є міксом. І так само у нас ще є мікс по каналу. Ну, наприклад, ви знаєте таку мережу АТБ. Сама популярна мережа, як не дивно. Більше 50% займають в долі кейкаунтрі. Але за рахунок того, що вони дають такі великі об'єми, вони за це беруть дуже велику знижку. І тому питання, да, якщо ми більше продаємо через АТБ, а не через інші мережі, то ми втрачаємо. Якщо навпаки, наприклад, ми продаємо більше в маленькі магазини біля дому, ми там заробляємо більше, тому що там знижка менша. І от таким чином теж це теж мікс каналів, мікс, який буде впливати на виручку. Таких, ну, тобто це ми кажемо, наприклад, про FMCG, але насправді такого може бути багато і в інших бізнесах. Наприклад, різні там послуги, да, різні якісь сегменти бізнесу. Ми займаємося там трьома видами бізнесу. Якийсь бізнес починає більше приносити прибуток, і ми туди концентруємо більше уваги. Або, наприклад, у нас є, як у нас ще, мікс країн. У нас є в групі 3 країни, скажімо так, є прибутковість, наприклад, ну, я просто для прикладу кажу, там, в Польщі більше, ніж в Україні. Да? І якщо у вас в групі там
3-4 країни, то збільшення продажів в Польщі дасть вам більше прибутку, тому що сам по собі там бізнес більш прибутковий. Так що це такий цікавий момент, зверніть на нього увагу, десь запам'ятайте. Тобто, крім стандартних штук, там об'єм, ціна, зміна курсів, звичайно, якщо ми там, ну, ми звітуємо в євро, да, вони будуть впливати, але ще є мікс. Якщо десь будете в FMCG проходити співбесіду, ну, я, наприклад, завжди питаю це питання по поводу того, чи, ну, як людина розуміє це. В FMCG часто на це звертають увагу, тому що, ну, дуже багато різних продуктів і мікси дуже багато аналізуються. Тому повинно вам стати, сподіваюся, стане в пригоді. Так само в об'ємах. Об'єм, ціна, умови поставок, тобто саме зміна ціни. Тобто ціна, наприклад, за цукор може змінитися від того, що ви заплатите раніше, ну, тобто передплату зробити. Або, наприклад, якщо ви візьмете об'єм там 100 тонн, да, зразу, а не по 20 тонн, да, тобто ціна буде менша. Так само мікс продуктів, тому що, наприклад, в собівартості теж літр в ПЕТі і літр в банці, це теж буде різна собівартість, да, за літр, тому що банка, вона дорожча, вона сам по собі матеріал дорожчий, да, тому собівартість цих продуктів буде дорожча. Так само зміна курсів і те, що, на що ще ми можемо впливати, скорочення списаної продукції, матеріали, контроль виробничих витрат і так далі. Витрати на продажі, да, тобто теж впливають об'єм, тому що чим більше об'єму продаєте, тим більше треба заплатити за послуги, за транспорт, за паливо. Курс теж впливає, оскільки, ну, якщо ви звітуєте в євро, чим би ви не займалися, навіть якщо ми тут, ну, більшість у нас витрат в гривні, да, але наші акціонери, вони ж чекають в євро. Їм не цікаво, що у нас там ми можемо збільшити в два рази там виробництво, в два рази продажі в гривні, але при цьому курс зміниться там в три рази, да, збільшиться там, не знаю, з 10 до 30 гривень, ну, для прикладу, то в євро вони ж получать набагато менше, тому що і тоді їм буде не дуже цікаво про те, щоб ми навіть збільшили це все. Це зрозуміло. Так, транспорт та склад, те ж саме, тарифи, об'єми, курси, ну і ефективна логістика. Да? Тобто це вже там управління загрузкою транспорту, оптимізація маршрутів, вона становиться дешевша. І операційні витрати, курси, контроль структури витрат, можемо впливати на це. Якісь мінімізації непередбачених витрат, для цього ми там плануємо. І управління штатом компанії, да? Тобто, щоб оптимально було кількість людей на кількість роботи, яку потрібно виконати. Так, тепер переходимо до балансу. Ну і зверну увагу, що якщо ми кажемо, як я зауважу, да, є рентабельність і ліквідність, то рентабельність – це більше по profit and loss, по фінансовим результатам. По балансу, значить, хотів запитати вас, ну вже підказав, хотів запитати формулу балансу основна. Думаю, знаєте, да? Активи дорівнюють пасивам. В двох словах, значить, вивчали, да? Де це на другому курсі вже вивчається баланс фінансових інститутах і університетах. Всі знають, да, що таке баланс? І... Так. Анна хоче щось запитати? Да? Ні, це палець вверх. А, це значить, що знаєте. А, все, розумію. Так, чудово. В двох словах нагадаю, значить, активи, чим володіє компанія, і що треба для того, щоб вести бізнес. Зобов'язання, звідки беремо це для того, щоб вести бізнес,
і, точніше, пасиви. А пасиви вже діляться на зобов'язання і власний капітал. Тобто зобов'язання і власний капітал – це звідки ми беремо ці, те, щоб вести бізнес, да, для активів. Власний капітал – це те, що вкладається власниками або акціями через акції. Зобов'язання – це те, що ми беремо з інших джерел, скажімо, або з наших кредиторів, або з банку і так далі. Так, Лука Пачолі, знаєте, да, такого математику, який це, в принципі, все придумав з двійним записом про те, що кожна операція повинна відображатися двійним записом. Тобто завжди є дебіт і кредит. Приблизно, да, з чого складаються активи і пасиви. Значить, ну, для нашої компанії це, наприклад, необоротні активи – це машини, це офіс, завод. Оборотні – це матеріали, якась канцелярія, комп'ютери. І довгострокові зобов'язання – це кредити в банку більше одного року, поточні зобов'язання менше одного року, наприклад, кредиторська заборгованість перед нашими постачальниками. І власний капітал – те, що ми виділяємо гроші, плюс той профіт, який ми заробляємо, теж відноситься до власного капіталу. Так, приблизно теж в короткій формі може виглядати баланс, наприклад, нашої компанії, тобто в оборотних активах, current assets, гроші, запаси, дебіторка, необоротні основні засоби. В пасивах відносяться кредиторська заборгованість, банківські кредити і статутний капітал. Це так, щоб нагадати. Так, і звіт про рух грошових коштів, як я казав, показує, скільки у вас грошей прийшло, скільки вийшло. Може рахуватися двома методами, може прямим, непрямим. Прямим дуже просто. Сидимо на банківському рахунку, наприклад, і звітуємо, за що гроші зайшли, за що гроші відійшли, за що заплатили. І на кінець дня, який результат. В українських, ну, скажімо так, не те, що в українських, а в маленьких компаніях, да, скажімо так, невеликих компаніях. Я вам так, ну, я так знайомий, да, там, наприклад, з фіндиректорами невеликих компаній, то для них це дуже важливий показник. І кожен день фіндир займається тим, що він дивиться, скільки на рахунку грошей і скільки грошей на кінець дня. І цей показник дуже критичний, тому що питання ліквідності, тепер ми, бачите, переходимо до ліквідності, питання ліквідності для невеликих компаній дуже важливе. Якщо не буде там виплачені гроші вашими дебіторами, а вам на наступний день треба платити зарплату, це дуже критично. Це такий інструмент, яким треба управляти, яким треба контролювати і так далі. В великих компаніях, ну, це теж, звичайно, критично, але оскільки є відкриті кредитні лінії, це не на стики прямо так, що вже біда-біда і там може трапитись халепа. Все-таки трошки більше, ну, більше можливостей, да, і більше ричагів, як можна вийти. До того ж, якщо великий бізнес, звичайно, є великі дебітори, які повинні взагалі-то по-правильному платити згідно договорів. І є кредитори теж великі, і цим теж можна управляти, але тут вже, скажімо так, цей запас набагато більший. Так що це те, що касається вже ліквідності. Ми перейшли. Ну і загальний вигляд руху, значить, репорт руху грошових коштів – це операційна діяльність, тобто ми продали товари, надали послуги, оплатили постачальникам. Інвестиційна діяльність – це якісь там необоротні активи, бренди, там щось можемо купити, продати. І фінансова діяльність – це якісь кредити, позики, виплата процентів і так далі.
Так, ну це загалом то в книжках теж все це описано. А тепер переходимо до самого цікавого. Це ми проговорили про джерела, да, звідки ми візьмемо цю інформацію. Тобто, що формує? Да? Нам ж треба щось аналізувати, ми ж повинні розуміти, звідки нам взяти. От за рахунок цих проводок, які зробили бухгалтера, за рахунок тих звітів, які сформувалися, ми далі можемо вже розмовляти про бізнес і відповідати на питання, які цікавлять уже керівників і менеджерів або бізнесменів, да, які володіють бізнесом, що відбувається з нашим бізнесом. І так, у нас є два методи аналізу: горизонтальний і вертикальний. Горизонтальний – це коли ми порівнюємо один зріст з іншим. Тобто, наприклад, місяць до місяця, рок до року, або порівнюємо з планом. Ми зробили план і його порівнюємо. Досить розповсюджений аналіз. Завжди цікаво розуміти, наприклад, ви планували одне, у вас вийшло інше. Ну, я вам скажу, що ми аналіз, порівнюючи з тим, що у нас було, ну, так, три рази на місяць ми робимо. Від нас це вимагає як керівництво, так і група. Да? Тобто акціонери покажуть, щоб тримати руку на пульсі, щоб розуміти, куди ми йдемо, що буде в наступному місяці і так далі. Вертикальний. Вертикальний – це співвідношення тих показників, які вже у нас є в нашому звіті. Це називається відносні показники. От те, що я казав про gross profit margin. Для того, щоб можна було порівняти, наприклад, ну, наприклад, дві різні компанії, або дві різні країни. Або розуміти, якщо у нас, наприклад, збільшуються об'єми, або ми починаємо продавати якісь нові продукти. Як це впливає на, ну, відносно, як це впливає на OPEX, там, на собівартість. Тобто це відносні показники від НСР. І, наприклад, це ще, що відносні показники допомагають, вони допомагають порівнювати, скажімо так, дуже різні бізнеси. Ну, наприклад, ми можемо Coca-Cola порівняти з IT-компанією, наприклад, да, там. Тобто бізнеси абсолютно різні. Питання в тому, що, ну, тобто, який процент, да, заробляє тут, я заробляю там. То результат, то ви ж все одно отримаєте. Зрозуміло, що, наприклад, об'єм там невеличкої крамнички і об'єм АТБ, вони не співставні, да, там, ну, там мільярди, а тут там тисячі, да. Але в процентах ми можемо співставити і сказати: дивіться, хоч там у їх великі об'єми, але вони заробляють там, наприклад, 10%, а оця крамничка заробляє 15%. Якщо у вас є можливість, наприклад, не знаю, там невеличка сума, наприклад, 50 тисяч доларів, і, наприклад, якби АТБ продавала акції, то, напевно, було, може, вони більші ризиків менше, але заробили, наприклад, вклавши ще в одну крамничку, да, там, якщо б вони так розвивалися. Тому що там вони дають 15%, а АТБ дає там, наприклад, 10%. Да. Тому відносні показники цікаві, важливі і теж допомагають розуміти, що відбувається. Значить, тепер переходимо в цьому горизонтальному аналізі, коли ми порівнюємо різні рок до року, да, або місяць до місяця. Значить, от вам приклад аналізу, який ми робимо. Наприклад, у нас є дві категорії продуктів: Coca-Cola, Fanta, ну, точніше, два бренди. Да. Тут є об'єм продаж по плану, який був, тут є об'єм продаж по факту, який був. І от у нас керівник питає, що ж у нас таке сталося, чому у нас змінилась виручка. В даному випадку ми аналізуємо виручку. І дивіться, які є фактори. У нас є фактор ціни, який ви називали. У нас є фактор зміни знижок. І ми бачимо по кожному продукту, да, як змінювалася знижка.
У нас, тобто, якщо ми знижку даємо меншу, у нас позитив, якщо більше, у нас негатив. У нас зміна частки в упаковку. Тобто, бачите, ми продавали, ну, наприклад, що ми продавали, планували, що будемо продавати 200 штук банки 0,33, а продали по факту 300. І це добре, тому що маленька упаковка, вона позитивно впливає, да? Вона більш дорога, як я казав, на літ. Зміна частки брендів, вона рахується на рівні брендів. Як бачите, наприклад, те, що ми продали більше Coca-Cola, на зміну частки брендів впливає негативніше, тому що ціна в середньому за фанту, ну, ціна SKU до SKU однакова, SKU – це, ну, одиниця продукції. Але оскільки ми більше продаємо Coca-Cola в маленьких упаковках, то в середньому ціна фанти, вона більша. Тому якщо ми в середньому беремо Coca-Cola і продаємо більше, то трошки невеликий негатив. Не сильно. Було б це цікавіше, якщо б ми дивилися там, наприклад, алкоголь і газований напої, тоді б да, там більше вплив. Ну, тут теж от невеликий імпакт є. Зміна об'єму і зміна курсу. Оскільки, як я казав, ми звітуємося в євро, тому зміна курсу впливає теж. І таким чином ми робимо факторний аналіз. На жаль, нема часу так, щоб прям все, ну, все показати, як це рахується, але я вас дуже прошу, якщо ви будете захочете працювати в аналізі аналітиками, або йти в фінансовий аналіз, або йти в міжнародні компанії десь в фінансовий департамент, в фінансовий контролінг, подивіться, як рахується факторний аналіз. Тому що це завжди питається, це одне з питань на співбесіді, факторний аналіз. Його, на жаль, чомусь в наших інститутах, я не знаю чому, дуже погано викладають. Подивіться в інтернеті, як рахується. Там нічого складного, там формули, ну, логічні формули. Тобто зміна знижки – це зміна процента знижки, помножена на величину. Або зміна об'єму – це різниця по об'єму, помножена на середню ціну і так далі. Там загальні формули, але це, ну, треба знати, треба розібратися, тому що, ну, це важливо і для майбутнього, да, там, вашій професії, і для проходження багатьох співбесід. Якщо ви будете десь в FMCG компаніях, обов'язково пройдіть факторний аналіз. Подивіться, візьміть в інтернеті, є на Coursera курси саме про, ну, те, як рахувати факторний аналіз, як розкладати на фактори. Тому що, дивіться, я просто хочу теж там логіку керівництва, логіку менеджменту, да, там, міжнародних компаній. Завжди питання, чому, що сталося? Ну, тобто, що, в чому аналіз? Да? Тобто, розклади нам, у нас змінився, наприклад, об'єм там, або змінилась виручка. Розклади мені, що саме вплинуло. Тобто, ага, ми продали стільки-то, більше того, більше цього, об'єм змінився, дав стільки, курс змінився, дав стільки і так далі. Я вам скажу так, ну, я працював в різних компаніях міжнародних. В Coca-Cola досить сильний і потужний цей аналіз розроблений. Розкладають там, ну, до найбільших, ну, найменших, точніше, факторів, да? Деякі компанії цим не заморачуються, а дивляться просто от той звіт, як я вам показував, Profit and Loss. Но він не дає відповіді. І часто це там багатогодинні зустрічі, намагаються вгадати, що ж там вплинуло, якось там рахую через колінку. Там. Тому треба от такий базовий аналіз. Якщо у вас він буде, у вас буде додатковий, так скажемо, added value, як працівника, який вам допоможе далі строїти кар'єру. І от, наприклад, як воно виглядає, коли ми вже презентуємо. Да? Тобто ось ми робили, наприклад, бізнес-план. Що ми маємо? У нас була прибуток 50, ну, там, EBIT, да? то, що ми казали, операційний прибуток 50 мільйонів доларів. Так, ці цифри я взяв просто з голови, тому
можете не пересилати конкурентів, воно їм нічого не дасть. Попереджаю. Це, ну, наприклад, 50 мільйонів доларів. Що вплинуло? У нас ми підняли ціни, нам було це 20 мільйонів. Крім того, був мікс по брендам 25 мільйонів, але був негативний channel мікс. Ну, напевно, більше продавали в АТБ. І це всього нам дало 40 мільйонів. Що у нас іще? У нас був вплив збільшена ціни по пету, по цукру, по банці, і логістичні тарифи у нас теж збільшилися. Що ми розписали і показали? 28,8. Форекс, зміна курсу дало негатив 16,4 мільйони, і об'єм дав 18 мільйонів. І невеликий якийсь позитив, десь якісь сейвінги в операційних витратах були, десь щось економили, 1,4 мільйони. І в ітогі ми там, наприклад, отримали 28,2. Але от наступного року ми плануємо що? Ми плануємо збільшити ціни, це нам дасть 10 мільйонів. Ми плануємо більше продавати маленької упаковки, це нам дасть 20 мільйонів. І більше продавати мікс продуктів більш дорогих, це нам дасть 30 мільйонів. Наприклад, більше продавати енергетики. Енергетики дуже високомаржинальні продукти. А також ще на Мексі ми хочемо продавати більше на маленькі магазинчики з невеликою знижкою. Але при цьому ми знаємо, що у нас цукор, ціна цукру збільшиться, і це вплине на наш об'єм 18 мільйонів дасть негативу. Упаковка дасть 1,1 в банці і в ПЕТі 1, тобто 21 тут. Форекс ми розуміємо, ну тобто там у нас є своє трейдер, яке там прогнозує курси, да, це інша сфера, інші світи. І вони нам, наприклад, дають, що кажуть, там наступного року ми прогнозуємо, що курс там девальвує або навпаки закріпиться. І на основі цих даних, на основі цих інпутів, ми там рахуємо, що Форекс дасть нам 11,1 мільйон доларів негативу. Волюм майже такі ж не зміниться, ми стільки ж продамо. І OPEX, от бачите, там, наприклад, підіймемо зарплату людям і купимо якусь нову лінію, і буде амортизація додатково 2 мільйони. І того ми повинні вийти на 54,3. От так виглядає аналіз рентабельності, аналіз прибутковості бізнесу. Тобто на фактори, тобто те, що будуть запитувати менеджери, як ми звідси потрапили сюди, да? Тобто що нас вплинуло. Ну, як бачите, можна ще більш детально. Тобто тут, ну, зрозуміло, це для наглядності, можна ще більш детально розвивати, да? Там прайсінг окремо, ще показати окремо, можна по категоріям показати. Ну, це от загальний, в принципі, менеджерів це задовольняє, вони дивляться і розуміють, що відбувається. Тобто воно все логічно, ага, так, точно ми там туди йдемо, так і є. Так, ціни збільшуються, так і є. І якби все наглядно видно. Це називається теж факторний аналіз горизонтальний. Або, ну, як ми кажемо, горизонтальний аналіз, як ми переходимо з одного до іншого. І ті показники, які вертикальні, да, тобто gross profit margin, як відображається, як процент від загального об'єму НСР, для того, щоб порівнювати різні бізнеси, а також, до речі, ставити таргети. Да. Коли ми робимо, наприклад, бізнес-план, нам кажуть, дивіться, у вас gross margin повинен бути там не менше 30%. От робіть, що хочете, але ви повинні так зробити, щоб у вас маржин був не менше 30%. Чому відносний показник? Тому що такий, наприклад, підхід до там більшості компаній, да, там плюс-мінус вони розуміють, що відносний показник, там ви його можете виконати не тільки за допомогою об'єму. Ви можете виконати, як я казав, за допомогою міксів, за допомогою профіт, наприклад, за допомогою зміни якось собі вартості, так як ми казали, да, там закупити більше об'єму наперед або зробити передплату і так далі. Тобто є речаги впливу. І тому через відносні показники ставляться і таргети. Да? Тобто таргет, наприклад, на об'єм для SLZ,
таргет на виручку, ну, теж для селзів, тому що вони впливають там на знижку, да, домовляються. На gross profit це вже менеджмент, тому що тут і собі вартість, і виручка грає. Ну і на EBIT це ставиться всьому управлінському менеджменту, тому що за EBIT, от наступний слайд, за EBIT відповідає вже вся компанія, ну тобто вся країна. Да. Тобто ми, це головний показник, який треба виконати. Чому? Тому що він впливає вже на ціну акції, тобто на цьому зацікавлені вже наші акціонери. Але зрозуміло, там, ну, без об'єму ви не виконаєте, ну, якщо ви не мало будете продавати, то зрозуміло, що це буде впливати і на чистий прибуток. Ну і net profit це вже той після податків, які ми отримали, теж можемо порівнювати відносний показник. Ну, це вже можна сказати, як процент порівнювати з тим, якби ви, наприклад, розмістили свої гроші на депозиті. Тобто, скільки це процентів дає цей бізнес. Так, і про ліквідність. Бистро пробіжуся. Я якраз зайшов, ви якраз вправи робили по cash conversion cycle, по обороту, грошовому обороту. Він, до речі, важливий для ліквідності. Да? Тобто, як оцінюється inventory days, як оцінюється receivables days і як оцінюється payable days. Чому важлива ліквідність? Тому що у вас може бути суперприбутковий бізнес. Ви купили за 10 гривень, продали за 20. Але ліквідність у вас, тобто ви, наприклад, можете повернути ці гроші протягом, тобто ви, наприклад, вложили зразу, а повернули їх там, не знаю, через 60 днів. І чи це буде вам вигідно чи ні? Ну, такий можу приклад вам навести. От я там, у мене був такий період, я трошки займався цим бізнес, такий популярний, бо в Китаї купляєш продукцію, а тут її продаєш. Бізнес дуже прибутковий, купляєш там якісь приставки або гіроборти там, не знаю, за 10 доларів, а продаєш їх в Україні за 20. Але платити треба передплату, заплатив, окей, це пройшло там 20 днів. Потім вони їдуть з Китаю, це десь 40, ну не 40, окей, 30 днів. Потім вони лягають на склад, це десь ще 20 днів. І потім, коли ти їх продав вже клієнту, який бере їх під реалізацію, це ще 10 днів десь, 10-15. І потім він вже виплачує ще застрочку, наприклад, 10 днів. Бізнес дуже прибутковий, купив по 10, продав по 20, але грошей ми не бачили довго. Тобто, тому що виходить, що оцей період, поки ви чекаєте, коли ви продали терміном, коли ви заплатили гроші, да? Кредиторська заборгованість, ну, в даному випадку є кредиторська заборгованість, а в нас навіть була передплата, в іншу сторону йшло. У вас є запаси, у вас є дебіторка, і ось таки тут ви десь отримаєте гроші. А оцей весь період, поки у вас немає грошей, але при цьому капає там оренда, там зарплата, комунальні, ще якісь витрати, вам треба це все покривати свого робочого капіталу. Оце і є ліквідність компанії. Найкращий приклад ліквідності можемо в нашій компанії стандартна схема, да? Тобто ми, у нас є кредиторська заборгованість, ми намагаємося її, ну як по договорам, в переговорах ми намагаємося її зробити більше, да? Тобто коли ми повинні заплатити. Готова продукція повинна на складі лежати найменше, або готова, або матеріали, тобто тут інвентарі. Да? І дебіторська теж має бути найменша, да? Ми повинні отримати гроші якнайшвидше. Тому от ліквідність і рентабельність повинна йти в балансі. І в балансі я маю на увазі не в звіті, а балансуючи між собою. Тому що оцей період вам треба буде покривати і розуміти за рахунок своєї рентабельності, за рахунок прибутковості.
або вкладати свої гроші. І розуміти, що, наприклад, ваш тоді внесок у бізнес буде не купити товари, а ще забезпечити оцей весь геп, да, який тут є, за рахунок власних грошей. І порахувати таким чином рентабельно, щоб воно могло потім покрити це все і ще й залишився прибуток. Тобто покрити оцей період і щоб у вас залишилися ще гроші. Ну, як прибутковість. От. От таким чином рахується ефективність бізнеса і таким чином визначається, наскільки наш бізнес ефективний, рентабельний, ліквідний і має місце на те, щоб продовжувати працювати. І так само дивляться інші бізнеси на те, наприклад, щоб придбати, да, бізнес. Вони теж дивляться на ці показники, на рентабельність і на ліквідність. Чи є це в цьому сенс, чи немає. Ну, в принципі, все. Тепер можемо перейти до запитань і відповіді, а також ви можете перейти за посиланням на наші вакансії. По цим посилочкам. Подивіться, будь ласка, які у нас є можливості та opportunities. Ну, підсказки я вам сказав, що робити на співбесіді. Так що тут вам бажаю наснаги. І здолати всі перешкоди. Які будуть питання по цій темі? Так, скажіть, будь ласка, скільки десь часу треба аналітику, щоб це все так вникнути і почати на автоматі це все аналізувати? Бо зараз дивишся, так все трохи заплутано. Коли ви приходите на співбесіду, ми ж не вимагаємо від вас з нуля зробити там якийсь супераналіз. Тут важливо, щоб у вас було розуміння цього. Тобто, якщо ви розумієте, наприклад, бачите, от я вам розказав про мікси, ви тепер будете знати, тому що на співбесіді, коли, ну, це стандартне питання, наприклад, на що впливає на вивчку. Дуже стандартне питання. Майже всі мої колеги, такі менеджери, тому що у нас лінійних менеджерів багато. Я, наприклад, якщо я в КНЕ займаюся, є комерційні фінанси, є ще supply chain фінанси. Всі займаються, тому що цей вплив мікса, зараз, вибачте, я перепридну, вплив мікса, да, оцих от часточок, ну, він важливий, да? І тут питання, або людина це розуміє, або, ну, або вона стикалась десь з тим і знала, або ні. Там, якщо ні, то це буде, ну, складніше. Ну, наприклад, якщо ви ж розумієте, як співбесіда проходить. Прийшло 10 людей, і з тих 10 людей там один, наприклад, розказав, що він знає, що таке мікс або зміна частки. Ну, і, звичайно, менеджер на нього і звертає увагу. Ну, ви ж бачили теж, так? Да? Не зразу ми дійшли до того, що є ще такі факти. Якщо ви розумієте, що таке є, вже буде легше. Це вже там, да, 50% успіху, тому що ви розумієте, куди копати. Далі подивіться, як він рахується. І там, наприклад, у вас запитають, окей, якщо ти знаєш, що таке мікс, порахуй, наприклад. Нескладна формула, різниця по об'єму помножена на різницю між середньою ціною. Воно порахується, і ви побачите, що покажете менеджеру, що ви це розумієте. Воно зрозуміло, що вас ніхто не буде заставляти це по-новому там створювати ці темплети. Вони вже, ну, в компанії вони є, да, там моделі, да, моделі, які рахують. Моделі рахують таким чином, оскільки вони вже там десятиліттями там вдосконалювались, створювались там. Зараз просто питання в тому, що якщо раніше це було там на Excel, то потім це на базах даних, тому що об'єми великі, тому що багато ж продукції продається. Там було б легше, якщо б ми продавали там, ну, якщо б це був бізнес, наприклад, спорткари продавали там 10 штук за рік. Ну, це так, це не так важко порахувати
продаємо там різних видів продукції дуже багато, да, там це, то і кожна впливає по-своєму, то, звісно, тут аналіз більш складний. Це все треба загружати через базу, це все робота з великими масивами даних. Але якщо ви це вже розумієте, далі вам показують модель, як рахується. Звичайно, у вас є розуміння, що воно має бути. І з моделлю ви вже працюєте, удосконалюючи її далі. Так? Тому якби, ну, заново розбиратися не треба. Так? Треба розуміння того, як, ну, що це таке, на маленьких числах, на маленьких прикладах. Ну, от як тут, так, наприклад. Якщо будете розуміти суть, да, як кажуть, да, для чого навчаєте, щоб розуміти, що є, де пошукати, якщо кажуть, так. Для чого ви навчаєтесь, щоб зрозуміти, де шукати, потім, яких підручниках. Тут так само, да. Інструменти є, да, вони різні, це вже питання, але розуміння треба, да, тобто, тому що інструменти є складні, але їм, ну, як роботу, да, треба сказати, що і як робити. Да. От, тому я кажу про те, що якщо ви вже, ну, якщо ви хочете в аналіз, в аналітику, то треба просто звернути на такі моменти уваги. Тому що, ну, я, наприклад, бачу, що от, ну, я ж проводжу теж співбесіду багато, шукаємо теж там і аналітиків і так далі. Ну, от якось все менше і менше людей взагалі чули про це, да, або це факторний аналіз, або взагалі як, що можна розкласти на якісь там компоненти, составляючи. Не знаю, чому так, чому на це не звертають увагу інститути, тому у вас є можливість мене послухати, я вам кажу, от як, ну, з точки зору з практики, да, від компанії, від тих, хто цим користується. Звертайте увагу на цей фактор. Я знаю, що там він має бути, ну, в мене, наприклад, там гетьмана, він був, да, поверхневий, але хоч засрочно можна там вже зацепитися. Да. Подивіться, там, може, в підручниках не дуже, там, наприклад, списано. Подивіться, от я ж кажу, в інтернеті, да, як він не рахується. Тому що це велика тема, глибока тема, ну, там, наші аналітики там стають уже на такий рівень, що вони там самі все можуть рахувати і розуміти те, що відбувається в компанії. Ну, десь так місяців 6 можна там вже сказати, що людина вже розбирається. Тобто вона, тому що поначалу він робить те, що от, значить, роби А, роби Б, роби С, і він робить, потрошку приходить розуміння, для чого. Але, звичайно, ну, треба якась база, якесь розуміння того, якісь основи. Бо це і є основа. Тому ну, от те, що ми вимагаємо, щоб було знання якихось основ баз. От про те, про що я розповідав. Дякую, пане Віталій, за таку розгорнуту відповідь. А також я бачу питання в чаті, а саме від Ангеліни, з якої періодичності проводиться аналіз. Ну, дивіться, я розкажу, як в компанії Coca-Cola проводиться. Я вам, ну, дивіться, я працював до цього там і в інших компаніях, там, міжнародних. Я, ну, якось так вже повелося, що в міжнародних компаніях. Більше, ніж в Coca-Cola, ніде не зустрічав аналізи. Значить, як, що робиться? Перше, коли відкриває, ну, тобто, ось у нас закінчується рік, ми робимо бізнес-план. Тобто бізнес-план на рік, звичайно, робиться аналіз рік до року. Да? Тобто, це великий аналіз, там дуже багато факторів, ви закладаєте в модель, дивитесь, аналізуєте. Це займає десь місяця-два, да? Там, щоб все порахувати, показати всім все, як там має бути, захистити. Тобто кожен захищає, наприклад, якщо я там наприклад, відповідальний за виручку, то я захищаю виручку. Тобто я порахував виручку і кажу, ось така вона має бути. А чому? Там челенджа, да, там питають, ага, ми заложили стільки-то цін, стільки-то того, стільки-то того. Ну, дивляться, щоб воно все було логічно. Це перше.
Потім ми раз на квартал робимо прогноз до кінця року, так називаємо rolling estimate. Тобто кожен квартал, тобто, наприклад, в березні до кінця року, в червні до кінця року і все в вересні робимо до кінця року. Це ще 30. Плюс до цього протягом місяця, коли він закривається, наша група, да, ну, група це мається на увазі група компаній, які по всім країнам, да, вони збирають інформацію. Ну і по суті, це вони якби відповідають від акціонерів. Вони хочуть знати, як ми закриємо місяць. Їм не потрібні якісь форс-мажори, їм не потрібні якісь незрозумілі, що може вплинути. Вони хочуть розуміти, як місяць може закрити. Тому від всіх компаній, від всіх країн вони вимагають, щоб ми проаналізували всередині місяця, як закриється місяць, і там ближче до кінця, чи до закриття, щоб ми вже розуміли, що у нас, на який результат ми виходимо, і, можливо, якось щось там на це вплинути. Крім того, кожен тиждень є зустріч, на якій присутній генеральний директор, на якій присутній фінансовий директор та відділ продажів, відділ аналітиків, які розповідають, це такі, знаєте, як рука на пульсі, що у нас відбувається. Там рахується мікс продуктів, куди ми йдемо, чи ми правильно продаємо, чи неправильно. Тобто дивляться, скільки яких категорій, яких продуктів продано, і який це має вплив на виручку, на собівартість і на прибуток. Тобто, як це може вплинути. Ну і там вже оперативно менеджер, ну, генеральний менеджер, а потім і менеджер продажі реагують. Ну, наприклад, там, от сьогодні була зустріч, і, наприклад, ми звітували про те, що в Молдові, да, ви, наприклад, дуже виконуєте об'єми, які поставили перед слугами, але дивіться, ви їх виконуєте за рахунок того, що ви продаєте більший формат, наприклад, там 1,5. А планували, що ви будете продавати більше 0,5 і 0,33 маленький формат. І це нам дає, наприклад, 15 центів на там на виручку, да? Тобто на весь об'єм. Це там дає там ще скільки-то там тисяч євро. Якщо ви не зміните, то ми втратимо. Ми розуміємо, що у вас є таргет по об'єму, але guys, ну, якби ви ж таргет по об'єму це хорошо, але від того, що ви виконаєте так об'єм, нам від цього буде. Ми втратимо стільки, якби ви цього не робили, грубо кажучи. Ну, для цього і робиться такий аналіз. Тобто, відповідь на питання, ну от мінімум 4 рази на місяць робиться аналіз, щоб держати руку на пульсі. І плюс додавайте до цього ще великі аналізи, да, з запуском, з презентаціями і так далі. А, ну, звичайно, коли закриття відбувається, ви закрили місяць, там треба зрозуміти, що відбувається. Ну, через те, що так часто робите аналіз, ви настільки вже тримаєте руку на пульсі, моделі настільки вже налаштовані, що, в принципі, тут більше вже не технічне питання, а більше питання розуміння, да, що відбулося, і пояснення. Ну, в принципі, так.